Пане Булкун, чому з комунікацією не все так добре? Ви якраз людина з медіа, яка зараз консультує з медіа питань нашого голови облдержадміністрації, його тут нема у студії, хоча ми його чекали. Його вчора не було біля Виновської. Він був у студії перший раз, коли був призначений, говорив. Та знаєте, так, зараз я як журналіст завжди звик говорити правду. Зараз ми хотіли завжди би говорив чути правду його. Всі часи, ви то добре знаєте, колеги. Власниками лікарень всіх є обласна рада, де депутатом є пан Руслан. І гроші вони виділяють на обласна на лікарні. І сесії не скликали по чергові гроші, не виділили. Я доповідаю, пане Андрію, я закінчав, я вас не перебував. Ви звинуватили пан зараз. Пан Федоренко кожного дня сесії, є в адміністрації. Обласної ради, звичайно, був заслуханий виконувач обов'язки. І депутати обласної ради поставили йому пряме запитання. Ви, вам треба гроші для чогось? Що сказав ваш підлеглий? Не наш. Ні, не треба. Ваш підлеглий. Ви представляєте за владу. Сесія обласної ради обирає директора лікарні. Ви його визначали. Так, це ні, шановний, ви призначаєте. Виконавча гілка влади. На сесії? Ну, а як? А як? Департамент. Якщо можна ще до кінця репліку. Я вас питаю про комунікацію. Ми ж, ну, якось ця логічна лінія. Президент, прем'єр-міністр, є голова облдержадміністрації. Чому не виходять і не говорять в прямому ефірі про це? Ну, от знову, добре сказала, який день ми маємо? Сказала пані Гопко, що деякі сили це розбурхали. Сили розбухли це в суботу, ви знаєте. Які сили в нас на лічні це розбухали? Представники партії Порошенка, пан Самардак. І потім пан Синюка це підхопив, розумієте, і розсіяли паніку. Кожного дня була комунікація голови, кожного дня ви чули його слова. Я був у вас на ефірі минулого вівторка і говорив чітко все, що ми робимо. Які проблеми? О, можливо, ми теж з вами винні, журналісти, що ми це нагнітаємо. Американці привезли своїх хорих на військову базу. Не хворих, добре, а заражених. Чому нас привезли в госпіталь, який не готовий прийняти? А тому, що вони не хворі. Вони не хворі, а вони на карантині. А звідки ви знаєте? Вони на зараз не хворі, в них а лікарня обласна готова. Є 8 боксів, забезпечених повністю. Все. Феофанія готова? Ви зараз говорите, де ці бокси? Чому їх не було показано? Ну, насправді. Тому ви не зробили репортаж лікарні. Вчора наш журналіст пройшов 8 поверхів з камерою. Колеги, просто сам. В Винниківському госпіталі. Пане Наталі, я вчора допомагав організовувати репортаж саме з госпіталя. Для того, щоб я перед цим проходив госпіталем, щоб показати і продемонструвати об'єктивно, в якому стані він знаходиться. Правда, вчора функція була дещо інша. Навпаки, заспокоїти людей. Показати, що госпіталь повернувся до штатного режиму, що на кожному поверсі, в кожній палаті знаходяться пацієнти. Їх ніхто не планує виселяти, бо спілкувалися з завідуючими, які підтверджували, давали цифри, скільки було на ранок, скільки було відселено, скільки повернулося, які операції плануються на завтра. Тобто ми демонстрували, якраз пробували зусилля для того, щоб дещо знизити температуру напруги. Але я ще раз кажу, друзі, давайте не приховувати профнепридатність, повний провал управлінських рішень якимись політичними зусиллями ворогів. Ну, дивіться, якщо, от ви бачите, якщо в такий спосіб відбувається діалог між обласною державною адміністрацією і обласною радою, то чи варто шукати конструктив? Друзі, це важливо. Друга річ, дозвольте, це важливо. Ви послухайте, дивіться, ми мали місяць часу, могли подивитися, як діють за кордоном колеги, в які місця приймають. Управлінське рішення передбачає не тільки покрокове бажання реалізувати якусь дію, але й врахування наслідків психологічного несприйняття цього рішення. Чи було це прораховано? В жоден спосіб – ні. Надзвичайно небезпечним є той факт. Якщо вони бачили, що буде загроза, якщо вони бачили, що буде збурення людей, чому не запропоновані місця на полігоні, розгортання мобільних госпіталів, які є, не маєте власних, звертайтеся до НАТО. Я думаю, це буде надано дуже швидко. Але це буде гарантована безпека. Чому проста людина розуміє, що такий варіант існує, а наші чиновники цього не розуміють? Друга річ, надзвичайно небезпечна була. Ви зрозумієте, ми проходили госпіталь, говорили з лікарями. Всі показували приклад того, що госпіталь об'єктивно не готовий. І ми так на хлопський Поруч розум... Біля вас сидить чиновник, каже, готовий. Не готовий. І ми на хлопський розум... Лікарню. Розуміли, на хлопський розум розуміли, що туди, насправді, потенційно хворих вести не можна. Здорових так, але якщо, не дай Боже, виявлять хвору людину, то наслідки можуть бути просто непередбачувані. І не могли ми цього гарантувати. Тому люди не вірили, люди не навіть собі допускали, що наша влада
може прийняти настільки непрофесійне рішення. Тобто, ну, давайте так, щоб просто наші люди були поінформовані. В Винниківському госпіталі ніяких боксів, спеціального обладнання немає. Для хворих чи потенційно хворих не було і нема. І немає. Є єдине, бокси що, в інфекційній уточнення. Лікарні. Один душ, мова йде про терапевтичне відділення, але насправді в кожному поверсі як? Є душі. Тому, є. І... Один поверх на... Шановні, але так само каналізація є з'єднана з міською, і відповідно ніхто не може гарантувати, що вірус. Ну, якщо появиться там хвора людина, ми отримаємо відразу потенційно небезпечне, ну, джерело, ну, напруги, пане інфекції. Які наслідки будуть? Мусимо сказати, що ці кадри – це наживо. Це все відбувається зараз у Нових Санжарах. Відбуваються зараз сутички з людьми. Ми все бачимо на своїх екранах. І, справді, це складні. Це дуже складні кадри. І бачити їх після... 6 років Майдану. Як ви гадаєте? Поліція відтісняє цих людей, щоб могли проїхати. Зараз відбувається силовий варіант. З одного боку, ці люди не мають права на безпеку. Ми розуміємо, що силовий варіант необхідний, тому що якщо приїжджають автобуси в госпіталь, вони якось мають заїхати.